Бойові пси на підсилення кордону за кілька місяців поїдуть разом зі військовими їхні собаки. Цуценят німецьких вівчарок. Спочатку навчать шукати зброю, наркотики і міни. Кінологічні курси десяток вівчарок пройде у Львові у спеціальному центрі. Сьогодні їх відправили з Києва. Вівчарок з родоводом державі дарує кінологічна спілка України. До лав справжніх прикордонників цих собак приймуть десь за півроку. Самий здоровий хлопчик, ось 5 місяців, лежить і дивиться. Це всім необхідно зараз. Тому не шкода, хай працює для батьківщини. Вони призначені для того, щоб нести службу на кордоні. Вона не дуже хоче, я так розумію. Хоче, вона ще не знає просто, що вона хоче.